Після 42 днів окупації Гостомель оживає. До селища почали повертатися місцеві жителі. Відновлюють роботу підприємці. В селищі досі немає газу, світла, води, погано працює зв'язок. Та попри все, тамтешні жителі не здаються. І крок за кроком намагаються повернути розтрощений Гостомель до життя. Розбомблені будинки, розтрощені крамниці, повністю випалена інфраструктура. При в'їзді в Гостомель здається, що жити тут більше неможливо. Втім, попри все, селище потрохи оживає. Вже почали відновлювати світло, точніше, заново його прокладати. Дуже багато роботи, хлопці. З кожним днем повертається все більше людей. Гуляють вулицями. Ось в центрі міста приїжджі продавці торгують свіжими продуктами. М'ясо, риба, овочі та мед. Усе, чого тут так давно не було. Мед привіз. Смачний романський мед. А чи він особливий? Фронтовий теж. Тут складно, в принципі, з продуктами. Тобто потрібно, щоб якось вже налагоджувати життя, напевно. Ось і місцевий ринок. Раніше тут завжди було велелюдно. Працювали десятки яток, в яких було всього досхочу. Тепер ж ринок виглядає ось так. Працює лише один кіоск. Роман з Наталією працювали тут до війни багато років. І зараз, коли у місті фактично нічого і ніде купити, вирішили повернутися до роботи. Все позакривано, а людям же ж теж треба якісь продукти покупати. То ми вирішили з дружиною поїхати і скупитися всього по чуть-чуть, саме необхідне, щоб люди могли приходити на ринок і щось таке купити собі, за чим поскучали. Трошки яєць взяли, трошки якоїсь щоковини, ковбаски такої по чуть-чуть, щоб наче був якийсь асортимент. Люди ж приходять на ринок і купити чогось, і щоб побачитись. Я після цього всього їду, дивлюся на людей, тому що я була у цьому. Да. Так що мені, я зараз привикаю до людей. Це те місце зустрічі, яке нагадує про минуле довоєнне життя. Боже, всім я оце, мого сина, однокласники, друзі колись училися. Ну як я не можу радувати нашу землі? Ці люди, самі близькі, вони допомагали завжди. На цій вуличці чимало автівок. Усі вони до Юрія на ремонт. Чоловік нещодавно відновив роботу на своєму СТО. Лагодить автівки без вихідних. Міняємо гуму зимовий на літній. Ага. То, що мали зробити вже до о. Найбільше зараз пробувають колеса, бо дуже забагато осколків на дорогах. За 4-5 машин. Люди потрохи повертаються. Повертаються і допомагають один одному, чим можуть. Фактично, левову частину продуктів місцеві отримують від волонтерів. Мука, сонячна олія, цукор, ну, консерви, м'ясні, рибні, все є. Пункт допомоги працює з першого дня деокупації. Намагаються забезпечити місцевих усім необхідним, що вдасться роздобути. Тут нас далі. Одяг. Я так розумію, що паниці з усього світу збирають. Так, паниці з усього світу. Дуже люди просять якихось м'ясних, молочних продуктів, тому що крупи в нас є, але немає консерв тушонок, молока. Це те, що люди дійсно просять. Скільки ще доведеться так жити, місцеві не знають. Не ходить транспорт, ще не скоро відновлять комунікації. В будинках немає шибок. Подекуди люди сплять просто неба, бо немає даху. Та вони залишаються вдома і беруться крок за кроком відновлювати свої оселі. Ксенія Павлишин, Ігор Шатайло, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».